Вітаю, в ефірі програма «На часі», мене звати Олексій Літвінов. І на Вінниччині знов вимушено посилюють обмеження, пов'язані із карантинним режимом через черговий спалах захворювання на COVID-19. Чи стосується це агропромислового комплексу та наскільки? Хто та як контролює продукти харчування? За якими правилами буде відбуватися ЗНО? Ну, власне, всіми цими обмеженнями питань стає більше, ніж відповідей. І саме їх ми сьогодні спробуємо знайти разом із гостем нашої студії. До нас скайпом єднається Олександр Сорочан, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Олександре Павловичу, я вітаю вас. Вітаю вас, Олександр. Ну, справді, в соціальних мережах, на кухнях, на вулицях, в громадському транспорті люди обговорюють, до чого може привести карантин в цілому і чергові обмеження, пов'язані із впровадженням більш посиленого режиму. Насправді, одне із питань – чи буде хліб на Вінниччині? Що відбувається із врожаєм і чи карантинні обмеження якось на це впливають? Я хотів би зразу сказати, що, на мою думку, хліб однозначно буде, тому що наші аграрії за останні часи показали свою ефективність в роботі. І ми сподіваємося, що карантинні обмеження чи виконання протиепідемічних заходів на наявність хлібу не вплинуть. У нас пересторога абсолютно нема стосовно людей, які працюють одна в машині, одна в тракторі, а бувають лише тоді, коли ми знаємо, що фермер чи суб'єкт господарювання іншої форми власності залучає інших людей для збору урожаю, які потребують, наприклад, підвезення в те чи інше місце і харчування на робочих місцях. Тому ми, звичайно, рекомендували застосувати ті протиепідемічні заходи, які застосовуються до пасажирських перевезень, тобто 50% місць, шахматний порядок, дезінфікуючі засоби, засоби індивідуального захисту і харчування цих людей проводити за відповідним графіком. Тобто частина людей, не більше 10 чоловік, може харчуватися там в певний період часу, наприклад, в годину дня, інша частина в годину 30, інша частина в 2 години і так далі, в залежності від кількості людей. Тому от такі от рекомендації ми говорили і говоримо, і будемо говорити для того, щоб все-таки дотримуватись під час оголошення епідемії коронавірусної хвороби в Україні протиепідемічних заходів. І за таких умов ми сподіваємося і вважаємо, що якщо вони будуть дотримані, то наші виробники сільськогосподарських товарів зможуть уберегти і себе, і своїх працівників від інфікування на коронавірусну хворобу. Дякую, Олександре Павловичу. А скажіть, будь ласка, щодо молочних продуктів. Наскільки я пам'ятаю, будь-які обмеження послабленого, адаптивного карантину, більш посиленого, повний пакет обмежень, який був відразу впроваджений, от в переліку цих обмежень завжди ледь не окремо визначаються саме молочні продукти. Чому і хто, і яким чином сьогодні здійснює за ними нагляд і контроль? Дійсно, це правда, але я не бачив таких обмежень на рівні національному, на рівні України. Ці обмеження у нас ми запроваджували і свідомо це робили на рівні області. Я скажу вам по одній простій причині, тому що і в основному це стосувалося, звичайно, реалізації необроблених продуктів молочного виробництва, домашнього походження. Домашнього походження, які реалізувались на агропродовольчих ринках нашої області. Був певний період часу, коли ми повністю заборонили продаж цих продуктів, необроблених продуктів тваринного походження, молока, виробів з молока, це сметана, це різноманітні бринзи, сири на агропродовольчих ринках. Потім, коли у нас трошки ситуація поправилась, покращилась з інфекційними показниками захворюваності,
Ми, і був запроваджений адаптивний карантин, ми пішли на зустріч цим товаровиробникам і дозволили реалізацію продукції, молочної продукції домашнього походження, в тому числі і молока сирого, на агропродовольчих ринках. Але за однієї умови. Вся продукція має бути пасована. Відповідно, для того, щоб вона була закрита від і від відвідувачів, і від власне продавця. Угу. Мається на увазі, вона має бути фасована в одноразові там пакетики, тару, шкло, якщо це сметана, якщо це молоко, шкло, або пластикова пляшка, яка має відповідний документ, який засвідчує її якість і безпеку, а не зібрана з смітника. І тому от такі от моменти, безумовно, були. Зараз на сьогоднішній продукція... день так само існує це правило торгівлі лише у закритій тарі. Абсолютно. Так само. Олександр Павлович, скажіть, будь ласка, взагалі реалізація продукції без упаковок, наскільки я розумію, це одне із порушень з огляду на карантинні обмеження. Це стосується лише молочної продукції чи ні? Я вам скажу, Олексій, чому виникла така ідея. Тому що чому товар, на нашу думку, має бути максимально зафасований? Тому що коло овочів, коло фруктів, коло городини, там, цибулі, огірків, бараболі скупчуються люди для того, щоб її набирати в пакетики і потім самостійно фасувати і потім зважувати. Цього ми хотіли би уникнути, але, на жаль, ми не можемо це зробити. Не можемо. Єдине, що могли ми зробити, це зробили, і не всі так дозволили, не всі так запроваджували такі заходи. Я маю на увазі фасування цих от саме цих продуктів, які я говорив, овочі та фрукти. Вони прикрили це екранами, відповідними з плівки, екранами, для того, щоб людина, якщо схиляється і дихає там відповідно на ці овочі, то щоб вони були нібито захищені. Хоча ми прекрасно розуміємо і той факт, що овочі в будь-якому випадку в сировому вигляді, як правило наголошую, тому що є у нас сироїдіння, безумовно, є сучасні там різноманітні ідеї, як там харчуватися, то вони не використовуються в їжу в сирому вигляді. Тобто вони обов'язково піддаються термічній обробці, а це унеможливлює проживання віруса на поверхні. Але ідея не в цьому була, а в тому, щоб не забезпечити чи не робити скупчення людей коло цих овочей, коли вони самі набирають їх. От в чому ідея. Коли люди тісно, а місця нема, а лоток з овочами невеликий, і вони в трьох-чотирьох обступили цей лоток і починають на один одного дихати, коло один одного тертися і набирати ці овочі, значить, в пакетики свої. Оце от головне для нас, а не то, як потім овочі тут будуть приготовлені і так далі. Ну, якщо ми вже з вами почали розмову за ринки і правила торгівлі, то скажіть, будь ласка, яких саме обмежень чи правил торгівлі на ринку мають сьогодні дотримуватися, власне, як продавці, так і покупці, і які правила порушують найчастіше? З моменту запровадження адаптивного карантину в Україні, тимчасові рекомендації, які затверджені головним державним санітарним лікарем України по саме дотриманню протиепідемічних заходів на ринках, були змінені, якщо я не помиляюсь, 4 рази. І то в сторону пом'якшення. Десь з деякими речами ми згідні, а з деякими ми не можемо ніколи погодитись. І на сьогоднішній день ми знаємо і чітко встановлено те, що всі перед роботою працівники, продавці товару мають проходити температурний скринінг. Так само цей температурний скринінг має проходити і кожен відвідувач, який заходить на ринок. Для цього має бути організований окремі входи, якихось лазєйок, якихось порушень огорожі, через які заходять відвідувачі на ринок, не має бути. Тому що має стояти працівник ринку і проводити температурний скринінг. Далі,
Всі ці люди, і продавці, і покупці, мають бути захищені. Вони мають перебувати в засобах індивідуального захисту. Як це обов'язково носіння маски, яка закриває і ніс, і рот. Ми не обов'язково вимагали наявність пластикових чи резинових чи інших матеріалів рукавичок, тому що ми вимагали лише наявність дезінфікуючих засобів, які знаходяться в безпосередньому доступі. От, ну, ти зайшов на ринок і має бути коло огорожі стілець, на якому знаходиться дезінфікуючий засіб, або він знаходиться в руках у контролера, який вимірює температуру, і він просто в примусовому порядку бризкує людині на руки, і людина заходить вже з продезінфікованими руками. Оце єдине питання, яке могло бути у нас щодо діяльності ринків. У нас було, ви знаєте, було колись 3 метри між продавцями, потім ця дистанція скоротилася до 1.5 метра. У нас було екранування, і екранування залишилося. Екранування залишилося і при продовольчих товарах накривають не те, що продається, а самих себе. Продавці від покупців мають бути закриті відповідними екранами. Це не дозволяє відповідним, скажімо, виділенням з організму людини, природнім виділенням. Тобто, оскільки я розумію, продавці доволі вільно трактують ці обмеження, не завжди суворо їх дотримуючись. Олександре Павловичу, скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що і дійсно це так. З огляду на рішення уряду, карантин близько 4 разів точно пом'якшувався. І ви сказали про те, що із нес... всіма положеннями такого пом'якшення ви можете погодитись. У такому разі, чи достатньо повноважень обласної, міської влади, аби внести певні корективи, аби все ж таки, можливо, виправити ці недоліки, забезпечити безпеку, на що вся ця діяльність її спрямована? Абсолютно правильно, абсолютно достатньо, Олексій. Я вам хочу зауважити про те, що постановою Кабінету міністрів якраз і передбачена ця можливість місцевих державних адміністрацій шляхом прийняття відповідних рішень на комісіях техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а саме ці комісії приймають такі рішення, вводити додаткові протиепідемічні заходи, уже зважаючи на ситуацію в самому регіоні, в самому місті, в самому районі, в самій області. От, наприклад, нещодавно, а це було в минулу п'ятницю, ми внесли такі пропозиції, і комісія обласна їх прийняла. А ми внесли пропозиції, не багато, не мало, 50% в установах, організаціях має бути людей на робочих місцях. В кабінеті по одному 2 максимум людини. Графік роботи починається пливаючий з 8 до 10 години для того, щоб зменшити навантаження на транспорт. Ми заборонили заклади громадського харчування, вони відкриті, але більше 50% приймати відвідувачів. Ми заборонили бенкети, якщо це кількість людей перевищує 10 чоловік. Це нами було зроблено за нашою ініціативою, і комісія прийняла таке рішення. Тому, безумовно, є така можливість. Олександре Павловичу, а скажіть, будь ласка, чи тотожними є рішення обласної комісії і міської Вінницької комісії з надзвичайних ситуацій щодо чергових обмежень карантинного режиму? Ви працюєте синхронно? Чи є якісь відмінності між містом Вінниця і обласними районними центрами? Справа в тому, що міський голова і заступники міського голови, коли він перебуває там по своїх справах, відповідно, чимось займається, обов'язково бере участь заступник міського голови в засіданні цієї комісії обласної, в засіданні щоденному зранку і ввечері штабу по ліквідації надзвичайної ситуації. Тому, безумовно, всі рішення міської ради, міської комісії, як і рішення районних державних адміністрацій чи районних комісій СТЕП та НС, вони, безумовно, співпадають з рішеннями обласної комісії СТЕП та НС. Олександр Павлович, у такому разі скажіть, будь ласка, як часто і що саме порушують з огляду на впроваджені обмеження?
у місті та області в цілому? Чи є такий моніторинг, що можна сказати щодо порушень? Чи багато їх? Олексій, ми самі бачимо з вами, коли перебуваємо в засобах в місцях громадського скупчення певних людей і на громадських зупинках, люди у нас носять як засоби індивідуального захисту? На бороді, в кращому випадку. Да? На шиї можуть носити на шиї. Можуть носити на бороді. Трошки в кращому випадку прикривають рот. Правильно носячих людей маску дуже тяжко побачити. Дуже тяжко побачити. З чим це пов'язано, Олександре Павловичу, на вашу особисту думку? Люди втомилися, ми людям недостатньо роз'яснили небезпеку, яка загрожує. Люди шукають винних десь там, не розуміючи того, що саме в цьому випадку все залежить від кожного окремо взятого громадянина. Безумовно, є і такий психологічний принцип, який ви назвали. Безумовно, люди і втомилися, і це правда. Насправді, що вони втомилися, і не можна з цим посперечатися. Але і є і фактор недовіри. Але хай би відвідали, от так якусь, чи скайп-нараду провели з цими людьми, хто у нас лежить в реанімації і в якому стані. Зараз скільки людей з двобічними пневмоніями знаходяться в дуже важкому стані на апаратах швидкої штучної вентиляції легень. І це перше, це було показово дуже. І друге чи третє, це те, що все-таки температура оточуючого середовища, не будемо забувати, що зараз у нас літня пора, но хоча дощі йдуть і трошки є у нас можливість відпочити від такої спеки, люди просто реально не можуть дихати в цих масках. Особливо, якщо це респіратори там, та третього ступеню захисту, FFP3 з клапаном. Тобто в ньому реально нема чим дихати. Немає чим дихати. Тому, безумовно, якщо на дворі жарко, 39. Як все ж таки убезпечити себе і оточуючих? Все-таки використовувати засоби індивідуального захисту одноразові, з них дихати краще, дихати легше. І обов'язково, коли ти перебуваєш в місцях масового скупчення людей. Це магазини, це зупинки громадського транспорту, це ринки. Тобто в цих місцях захист є обов'язковим. І саме я рекомендував би носити одноразові маски, які не можна потім більше використовувати. От використав ти, зайшов в магазин, вийшов з магазину, треба було її вже більше не використовувати. Саме тому вона і має назву одноразова. Абсолютно правильно. Олександре Павловичу, скажіть, будь ласка, зараз, власне, поставлю до вас питання не як представника Держпродспоживслужби, а як до фахового лікаря, людини, яка довгий час була головним санітарним лікарем нашого міста. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, давайте нагадаємо нашим глядачам, яка головна загроза коронавірусу COVID-19 для людини? Вберегти себе в першу чергу? Олексій, все дуже просто. На сьогоднішній день ми бачимо і по нашій країні, і по закордонним країнам, і по тим способу того життя, як живуть люди в Іспанії, в Італії, що обнімки, поцілунки, спільне перебування в різноманітних компаніях, де багато людей різношерстних, непонятно в якому вони стані. Може, хтось знаходиться в інкубаційному періоді, і правильно, так воно і є насправді. Тобто, такі речі, тобто самозахист, це повинно бути для нас саме важливе, тому що вірус, чим відрізняється коронавірусна інфекція від іншої респіраторної інфекції? А нема виділення вірусу з кашлем або з чиханням. Немає, як при грипі. При грипі це ефективний спосіб для передачі вірусу іншій особі. На 2-3 метри, інколи кажуть, що дисперсність цих крапельок виділені з носа і при кашлі і при чиханні до 6 метрів. Тобто це ефективний спосіб для передачі вірусу. А для передачі коронавірусу це тісне спілкування.
Там кашлю і чихання немає. Тобто звичайного рука стискання може бути достатньо? Звичайного наближення до людини може бути достатньо, якщо воно тривале, якщо воно не секунду, не дві, спитати, як котра година, і відійшов в сторону. Тобто а близький ти стоїш... подих людини на близькій дистанції вже може стати умовою для передачі вірусу? Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тому і говорять про те, що засоб індивідуального захисту треба носити правильно. Тому що що дає маска, яка натягнута на шию або на рот тільки, якщо ніс продовжує бути в безпосередній близькості до вірусу, скажімо так, чи можливого вірусу, якщо він, можливо, виділяється із, ймовірно, інфікованої особи. Нічого не дасть. Абсолютно. Олександре Павловичу, я дякую вам за роз'яснення, однак хотів би ще уточнити один момент. На сьогоднішній день це широко практикується у побуті, ну і, власне, у мережі можна знайти сотні роликів, як виготовити дезінфекційний засіб власного виробництва просто на кухні. Скажіть, будь ласка, це може бути небезпечно? Звичайно. Чим саме? Я вам скажу, чим. По-перше, це може бути неефективно. І це саме головне. А ще головне і дуже важливе, це те, що це може бути викликані відповідні алергічні реакції і місцевого, і генералізованого впливу. Тобто людина може мати так названу ідіосинкразію, тобто повну непереносимість, про яку вона не знає, до одної з компонентів цього дезінфікуючого засобу. Тому ми категорично проти, ми не рекомендуємо, щоб можна було виготовляти там на спирту з алкогольним вмістом, значить, якісь незрозумілі добавки, домішки, пахучки, додаємо одеколон туди, і ну все, що хочеш, льєм. Ну добре, що боярышник туди ще не додають. Я вам більше скажу, ми зараз от сьогоднішній день присвячуємо повністю, вся наша служба, всі наші люди працюють по пунктам ЗНО. Я вам скажу, з якою метою. В тому числі подивитися дотримання протиепідемічних вимог. І ще одна важлива мета. Ми порекомендували нашим людям нанести, не питати сертифікат, а нанести на тильну сторону долоні цей дезінфікуючий засіб собі особисто. І протерти, і подивитися на реакцію. Тому що терти будуть наносити дезінфікуючий засіб будуть діти. Ми розуміємо, що він отриманий з нафтогазу. Ми розуміємо, що він отриманий з ЮНІСЕФу, з інших джерел, з інших донорів наших. Спасибі їм велике за це. Але таким шляхом можна все-таки перевірити, чи є на нього, чи можуть бути якісь певні алергічні реакції, в тому числі у діток, які післязавтра прийдуть на ЗНО, на перше ЗНО 25 числа. Тому от навіть таким ми чином займаємося. Якщо ми не перевіряємо, тому що перевірити ефективність дезінфікуючого засобу, Олексій, ну це довготривала процедура, яка займе місяць, можливо. Тому перевірити не можна. Тому це ну, совість. Власне, в кожної людини може бути своя особиста власна реакція, і всіх під одну лінійку не вибудуєш. Абсолютно. Тому ми рекомендували і рекомендуємо, і продовжуємо рекомендувати закуповувати, використовувати засоби заводського виготовлення в нормальній якісній упаковці з дозаторами, на яких написано, що це за назва, який це препарат, як він використовується, який його склад. Для того, щоб було зрозуміло, видно і можна було прочитати. От такі от елементарні якби поради стосовно вибору дезінфікуючого засобу. Олександре Павловичу, дякую. В нас залишається не так багато часу. Дозволю собі поставити ще два питання. Ну, власне, перше, впродовж нашої розмови, чи достатньо, на вашу думку, сьогодні продумано, затверджено, прийнято рішень, аби ЗНО 2020 було безпечним, адже йому, наскільки ми всі розуміємо, все ж таки бути? Так, ми знаємо позицію керівництва держави, і мені здається, це правильна позиція, незважаючи на те, що в певних районах, в певних містах нашої України все-таки є певне погіршення епідемічної ситуації,
все-таки ЗНО провести, не позбавляти дітей майбутнього. Але провести його потрібно з відповідними дотриманнями протиепідемічних заходів. Тому головний державний санітарний лікар їх пропрацював. Вчора ми були з ним на Zoom-нараді з головним державним санітарним лікарем України, з Ляшком. І він ще раз проголосив про цю ситуацію і сказав, що незважаючи на загрозливу чи там погіршення епідемічної ситуації, ЗНО має бути проведено. Має бути проведено з дотриманням відповідних вимог. А які це вимоги, Олексій, коротенько? Це, по-перше, скупчення, не допускати діток перед входом. Ну, температурний скринінг, зрозуміло, всім і викладачам, і інспекторам, які будуть присутні на випуску, тобто на ЗНО, і діткам, не допускати їхнього скупчення на території чи перед входом, і розмежувати їх дистанційно в межах класної кімнати чи декількох класних кімнат, зважаючи на те, на відповідні відстані. Це провітрювання приміщення, це засоби індивідуального захисту і використання антисептичних засобів. Кількість медичних працівників буде збільшена в пунктах ЗНО чи ні? Наскільки нам відомо, тому що вже ми брали участь в засіданні координаційного штабу по проведенню ЗНО, і наша служба з оцінювання якості освіти в Вінницькій області доповідала про те, що достатня кількість в них, по-перше, тих, хто буде проводити ЗНО, тих інспекторів, які будуть знаходитись разом з дітками. І мало того, вони ще передбачили про всяк випадок певну кількість людей, додатково для того, щоб якщо начебто комусь стане погано напередодні з цих інспекторів, щоб можна було їх замінити. Нам повідомили і всім повідомили про те, що з цим проблем не повинно ніяких бути. Ну що ж, з ваших слів, процес складання ЗНО цьогоріч виглядає цілком безпечно. І нагадаємо, йому все ж таки бути. І дійсно, уряд не має права позбавляти дітей їхнього майбутнього. Більш того, саме процес ЗНО забезпечує рівність цього майбутнього, а не просто послаблення для всіх. Останнє питання, Олександре Павловичу, скажіть, будь ласка, якщо ЗНО цього року буде, то чи будуть цього літа працювати дитячі оздоровчі табори? Що буде із літнім відпочинком та оздоровленням дітей? Адже щороку у Вінницькій області сотні і тисячі дітей, особливо із незахищених, які мають відношення до незахищених чи малозахищених верств населення, користувались цим своїм правом. Олексій, достатньо складне запитання, але ми з вами повинні розуміти, і як адекватні люди, про те, що яке може бути оздоровлення і відпочинок в період епідемії коронавірусної хвороби. Ну це не тим більше, що дітки, це ми завжди називаємо такий відпочинок, це організований дитячий колектив. Тобто певна організація, певне скупчення, певне перебування дітей в одному приміщенні, в основному це замкнуте приміщення. Безумовно, вони не весь час знаходяться на дворі, на вулиці, мають перебувати також і в столові, і в корпусах спальних. Тому до 31 липня прийнято урядом рішення, що ніякого дитячого оздоровлення і відпочинку у нас в Україні не буде до 31 липня. А от пізніше, можливо, ближче до цієї дати, ми будемо володіти якоюсь іншою інформацією про те, що дійсно дуже прикро і дуже жаль цих діток, і тим більше, що вони обездолені, і єдина у них можливість була побути в організованому колективі з дітками, соціалізуватися. Але воно все ж таки важливіше. Я вас не почув. Переконаний, що здоров'я окремо взятої дитини, окремо взятого громадянина, в жодному разі наражати на небезпеку представники влади не мають права, навіть якщо для цього є просто побоювання, особливо якщо це стосується дітей. Абсолютно правильно. Адже ми знаємо, наскільки ми тендітно і турботливо відносимося завжди до цієї проблеми оздоровлення дітей. Особливо це ж проходить в літній період часу, коли температура навколишнього середовища за 30 і розвивається в природі
не тільки хвороботворні мікроорганізми, а багато інших мікроорганізмів, які можуть стати причиною, там, ймовірність відповідних отруєнь, різноманітних заражень і так далі є. А тут ще й епідемія, у нас оголошена в Україні епідемія коронавірусної хвороби, а ми будемо оздоровлювати дітей. Ну, я думаю, що це... Олександр Павлович, останнє питання знімаю з порядку денного. Ви абсолютно праві. Принаймні до 31 липня про це поки що не варто говорити. Олександре Павловичу, я дякую вам, що ви знайшли час, приєднались до нас скайп-зв'язком і відповіли на мої питання. Будь ласка, звертайтесь. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Ну, власне, у підсумку можна сказати лише одне. Хліб на Вінниччині точно буде. Карантин, його обмеження, загрози зараження, власне, ні на посівну, не на збір врожаю, суттєво не вплинули. Хоча все це буде відбуватись також із дотриманням певних протиепідеміологічних заходів. На Вінниччині достатньо щільно проконтрольовано правила складання ЗНО 2020 на карантині і достатньо щільно контролюються певні обмеження, які знову були впроваджені у зв'язку із збільшенням рівня захворюваності на COVID-19. Але у будь-якому випадку головне, що ми маємо пам'ятати, що сьогодні не варто шукати винних десь там. Змову, є коронавірус, немає коронавірус – це не ті питання, які на часі. Головне питання лише одне – правила особистої безпеки і їх дотримання врятує не лише вас, а врятує і все ваше оточення, у якому можуть знаходитись люди, які можуть більше постраждати від цього зараження. Ми продовжуємо працювати на карантині для вас. Залишайтесь разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще багато цікавого.